партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 3 листопада вшановують пам'ять преподобного Іларіона Великого. Наші пращури помітили, якщо 3 листопада безхмарна та ясна погода – це ознака швидкого зниження температури. Якою ж буде погода 3 листопада у Тернополі та області, дізнаємось за мить від тернополян. Доброго дня, мене звати Ілона, і я вам зараз прочитаю прогноз погоди на 3 листопада. По області хмарно, короткочасні дощі. Вітер 9-14 метрів за секунду, поривчастий. Температура вночі 7-12 градусів тепла, вдень 13-18 градусів тепла. По місті Часні дощі. Вітер 9-14 метрів за секунду. Поривчастий, температура вночі 7-12 градусів тепла. Вдень 13-18 градусів тепла. Ось такою буде погода 3 листопада. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою і теплих вихідних. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.